Жителька Миколаєва Тетяна ще не визначилась, чи віддавати дитину до дитячого садочка. Я мама доньки, якої 3 роки, і яку збираємося віддати в садочок. Але боїмося, тому що все-таки воєнний стан в країні. І дуже переживаємо, ми від'їжджали з Миколаєва, знаходилися ми у Хмельницькому, були там у садочку. Ну, коли була тривога, то дитину я забирала, тому що боялася. І дітей дуже багато, вихователі не справляються з цією ситуацією, тому ми забирали дитину з садка. В першу чергу обстрілюють заклади, школи, дитсадки, тому от така от у нас проблема. Якщо навіть і буде укриття, то нам дуже страшно за дітей. В одному з дитячих садочків завершили ремонтні роботи. Тут повністю оновили стіни та стелю, провели необхідні комунікації. Є 2 входи і виходи, вентиляційна система тощо. 2 місяці тривали ремонтні роботи, розповідає завідувачка закладу Людмила Халевич. Ось у нас туалетні кімнати, туалетна кімната з 3 санузлами, з системою теж вентиляції, бойлер з теплою водою, умивальник. Вода, запас технічної води. Тут знаходяться пледи для діток. Це для того, якщо буде холодно, то ми можемо дітям дати пледи, щоб вони накрилися. Запас води бутилірований. Це система, вентиляційна система. Це система електропостачання. Якщо вимикається світло, то працюють батареї, які розраховані на 4 години безперебійної роботи. Це кімната для більш старших дітей, де обладнано ігрові куточки, де вони можуть помалювати, погратися. Знову ж ліжечка, якщо дитина хоче прилягти. Саме до другого аварійного виходу. У якому діти, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, спускаються з майданчиків або піднімаються. У дошкільному закладі 110 дітей та 20 співробітників. Підвальне приміщення дозволяє, аби там перебувала така кількість людей, говорить завідувачка. Ну, батьки написали заяви, написали свою згоду на те, щоб діти відвідували заклад. І ми показували батькам укриття, яке воно. Тому, я думаю, у нас будуть дітки і все буде у нас добре. Вимоги до укриттів прописані Міністерством освіти. Одна з них – приміщення має бути в задовільному санітарному стані, говорить начальниця головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Лариса Бурденко. Обов'язково забезпечення питною водою, яка повинна бути підведена, або якщо немає можливості підведення питною водою технічною, то тоді запаси питної води і наявність водовідведення та санузлів. В приміщеннях не повинно бути холодно. Температура повинна бути плюс 16 градусів, плюс 20 градусів. Цього року поступово після завершення ремонтних робіт планують відновити роботу в 20 дитячих садочках Миколаєва, говорить начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. В центральному районі 8 закладів, в Інгульському – 3, в Заводському – 5, в Корабельному – 4. Як ви зрозуміли, найгірша ситуація із підвальними приміщеннями у нас у дитячих садочках саме Інгульського району. На жаль, немає інших таких закладів освіти з підвалами, де можливо було б це виконати. На сьогоднішній день, за підрахунками, такі захисні споруди можуть вміщувати у собі більше 5 тисяч дітей. Попередньо було проведено моніторинг щодо кількості бажаючих відвідувати заклади дошкільної освіти. На сьогоднішній день це приблизно 2300 осіб. Тобто, в принципі, в цьому році нам повинно вистачити тих захисних укриттів. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Гани Личко, з місцевого бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень на ремонт захисних укриттів та на протипожежні заходи – понад 24 мільйони. За словами чиновниці, в якості найпростіших укриттів придатні підвальні приміщення у 27 дитячих садках. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.